Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 28 грудня орієнтовно становлять. Особового складу близько 103 тисяч 770 осіб ліквідовано, танків 3017, бойових броньованих машин 6037, артилерійських систем 1999, РСЗВ 418, засобів ППО 212, літаків 283 гелікоптерів 267, автомобільної техніки та автоцистерн 4660, кораблів-катерів 16, боєпланів оперативно-тактичного рівня 1707 одиниць, крилатих ракет 653, спеціальної техніки 179 одиниць. Дані уточнюються. Слава збройним силам України.